Повторний ракетний удар по позиціях Башара Асада в Сирії можуть завдати Сполучені Штати. Речник Білого Дому повідомив, що Дональд Трамп розглядає таку можливість. США попередили, що атака невідворотня, якщо зафіксують бодай ще один випадок застосування Дамаском хімічної зброї. Думаю, ні я, ні ви не можемо уявити стабільної та мирної Сирії за режиму Асада. Переконаний, такий сценарій неможливий. Також ми не можемо допустити, щоб ІДІЛ розгулював Сирією. У статті 2 Конституції США чітко вказано, якщо існує загроза національним інтересам США, президент має право діяти.